Вже пізно, а я збираюся тільки лягати спати, і все-таки я хочу оці попробувати процедури зробити. Подивилася в інтернеті, як оцими штуками, коротше, катають, що тут роблять. І так, треба спочатку хорошо очистити лице, я зараз буду вмиватися. І в мене є дуже класний такий гель для вмивання, оцей від Баборія. Баборія, да, наверно. Він мені дуже сильно подобається. Намочу зараз лице. Взагалі-то в інтернеті кажуть, що цю штуку треба в холодильник класти. Але я поки що не розумію прикола, навіщо воно там. Це, як знаєте, оці браслети, які раніше носили, цигани. І казали, ну то ж ті, що на руку надівають. І казали класти в холодильник, то, щоб воно заряджалося. Може, і це треба, щоб зарядити. Я не розумію, але я поки його не клала в холодильник. Зволожуємо тепер лице. В мене отака ось сиворотка. Я вже не пам'ятаю, де я її брала. Або, як казали, можна якоюсь олійкою там. Не знаю, коротше. Я оцим буду. Пойдет. Фух, з мене, звісно, косметолог ще щита. Ну нічого. Отак показували, треба щось там. Так, тепер беремо цю штуковину. Не знаю, як вона називається. Коротше, і отак щось робимо. Так, дівчата, тільки мене не треба це сильно критикувати, поняли? Бо я... Щоб другого підборіддя не було. Витираємо, витираємо, розтираємо. Тепер беремо другу штуковину. Опять не знаю, як вона називається. Поки що штуковина це в мене. Так, беремо. Опа. Оп. І качаємо. Качаємо. Другу сторону. А тоді ще, як показували в інтернеті, коротше, отут отак беремо, так що вже викачуємо. Щоб зморшок не було, щоб все хорошо було, а зморшок не було. Качаємо, качаємо, потім так. Щоб лоб був рівний, хороший. Викачуємо. Це мені дало, викачуємо. Це як яйцем викачують, це знаєте. Після масажу обличчя вмиваємося тепер водою. Зволожуємо кремом. В мене, кстати, ось такий, дивіться, який прикольний. Фаунда така. Ой. Процедура моя вже закінчилася. Всім спокійної ночі. Носок на очі. Мийте ноги і лягайте спати.